Газове беззаконня. Бути чи не бути абонплаті за блакитне паливо. Нагадаємо, в березні сумчани отримали платіжки за газ, до яких додавалися ще й заява про приєднання до умов договору на розподіл природного газу. Детальніше про особливості нововведення дивіться у наступному сюжеті. Уже з квітня змінюється плата на газ для населення. Згідно із постановою НКРЕ, щомісячний платіж на блакитне паливо буде складатися з двох частин – абонплати за доступ до газопроводу та сплата за обсяг спожитого газу. При цьому не всі містяни могли ознайомитися з договором. Людям присилають такі бумаги, а потім у нас випливають либо ж такі ціни на газ. Люди бояться цього. Вдруг відключать газ. І вони біжать мгновенно, підписують, навіть не знають, що вони підписують. Така оплата буде обов'язковою, навіть якщо споживач не користувався газом. Містяни обурені. Підписувати цей договір – це ультиматум. Адже за законом газ є власністю людей, а не підприємства. Пробачте, я ж не козу купляю. Мені треба було подивитися договір. Якщо в них є товар, газ, в мене є гроші, я його купую, я повинна подивитися, що я купую. Цей договір, ну, на мою думку, порушує права мої особисто, як громадянина, тим, що в мене відбирають те, що належить мені по закону, да? По Конституції. Це як, ну, перетворюють нас на рабів, платіть. Сумські активісти занепокоєні такою перспективою. Пояснюють, підписання цього договору порушує їх права. Вони подали супроводжувальний лист Сумигазу про незгоду приєднуватись до умов договору. Його підписав і міський голова. Любой мер вже давним-давно должен был бы сидеть и в Сумигазі, і в Сумитеплоенерго, і відстоювати інтереси сумчан. Вони ж пропонують, в лапках диктують, підписати, приєднатися до умов цього договору безстроково, тобто пожиттєво, тобто до кінця життя. Це ультиматум. І ніхто про це не може знати, якщо там немає ціни, сьогодні, наприклад, по гривні, завтра по мільйону. За роз'ясненнями ми звернулися до Сумигазу, та поки що там не надають ніяких коментарів. Юлія Дачко, Олександр Білявський, Олександр Олексієнко. Новини СТС.